Циклю є у війну. На Дніпропетровщині добігає кінця останній тиждень нерестової заборони на вилов риби та раків. Вона тривала з 11 квітня, а закінчиться риболовне табу 20 червня. На озерах та річках нашої області вудкарі-любителі вийшли щойно потеплішало. Затяті рибалки ж навіть не припиняли полювати на гачок, а браконьєри вже спіймалися на штрафах. Такси, до речі, за незаконну риболовлю порівняно з минулим роком збільшилися практично вдесятеро. Утім, чи перебила війна рибацький драйв та до чого тут манна каша? Ольга Величко продовжить. Озеро куряче, обід, розпал дня. На термометрі 35 градусів. Втім, спека не лякає. Їх, любителів, порибалити. Спіймати удачу за гачок пробує Станіслав Миколаєвич. Чоловік на рибацькому полюванні з п'ятої. І в його сітці вже декілька карасів. Може, засушимо, таранку зробимо. Це ви з самого ранку вже нарибали? Ну, так. Станіслав Миколаєвич – переселенець. Сам родом з Мар'їнки, Донецької області. Каже, пережив і розриви снарядів, і авіанальоти. Проте через любов до риболовлі не зміг без вудочки і в чужому місті. І місні, і приїжджі, і тут кого тільки немає. Ну, в основному приїжджі. Скучають за домом, приходять сюди. Не думаєш хоч про цю війну. Прийшов. Посидів, розслабився. Вроді як трошки забувся, як вдома. Рибалка розповідає, трапляється, що ловиться не тільки риба. Вчора один тут сидів, чотири впіймав, п'яту порвала йому удочку, він плюнув і пішов. Каже, я прийшов сюди рибу ловити, а не черепак. Черепак дуже багато. Є на риболовлі і свої забобони. Ну, от сітку, куди ти рибу, да, або там, що ти там приніс для риби. От якщо ти її кинув пусту, без риби, а тоді сів рибу ловить. Уже все, кажуть, риби не буде, не впіймаєш нічого. Впіймав, тоді вже кидай рибу. А якщо намочив, кажуть, все, улова не буде. По інший берег озера пильнує за поплавком пан Микола. Риболовля в чоловіка також у крові з дитинства. Розкриває секрети, яка приманка краще. Копаю, коли є можливість, утром, либо з вечора. Є кльов, то клює, ні, то кльово, перехожу на манку. Ну, якщо на манку, то воно швидко розтікає з крючком. Ну, теж треба повозитися немного. Імена Крупа таки допомагає. Декілька маленьких окунів чоловік спіймав. Проте це, скоріше, задля забави, каже, аніж для вечері. Можете, коту одна. Пан Віталій теж не тутешній. З Харкова. Каже, одного дня виїхав по своєму місту по справах і дивом ледь не загинув від мінометного обстрілу. На озеро у Дніпрі приходить часто, каже, аби відпочити і душею, і думками. Водойом як водойом, риба є, і риба є крупна. Ну, треба ще вміти її ловити, помимо цього. Уже сковородочку рибки, але вечором хоча б своїм дати, вже немножко приємно. Сладенький, хороший, вкусний карасик. Вам советую теж. Ці рибалки-любителі, їм адмінштрафи не загрожують. Адже за добу у будь-якого вудкаря є ліміт – не більше 3 кілограмів улову. І це за умови, якщо ті рибачать у дозволених місцях. А от браконьєрів за останні неповні 3 місяці із початку нерестової заборони вистачає, кажуть в обласному управлінні Держагентства меліорації та рибного господарства. Затримано 270 правопорушень, які складені протоколи, збитки складають державі 3 мільйона 51 тисячу, а також штрафи почти 15 тисяч. Було виявлено 170 знарядів лова, які були вилучені, і риба, яка була вилучена в період рибоохоронних рейдів, почти до тони. За браконьєрський вилов риби загрожує кругленька сума. Цьогоріч розмір штрафу зріс. Відтак, за незаконний вилов карася замість 17 гривень браконьєру доведеться викласти з гаманця більш ніж 500. Щука, до прикладу, обійдеться не у 340 гривень, як було, а у 3,5 тисячі. І якщо накинули око на раків, то за одного треба буде заплатити більше ніж 3 тисячі гривень замість 25 гривень, як було. Ловіть рибу для душі, а не для заробітку. І робіть, як наші герої сюжету. Рибачте максимум, аби поласував смачненьким ваш кіт. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.